сьогодні в програмі презентація BMW X1 другого покоління у Харкові. Яким чином пройшла презентація BMW X1 другого покоління у Харкові? Пані та панове, зустрічайте новий BMW X1. Слід за світовими тенденціями. Одразу за презентацією у Франкфурті нові моделі BMW демонструються і в Україні. Компанія AWT Bavaria цього разу представила новий BMW X1 в Харкові. Фактично, офіційний імпортер бренду в Україні продовжує традицію презентації в певній мірі масових моделей лінійки в регіонах країни, таким чином позитивно впливаючи на продажі. Я думаю, не только в продажах, и, как и в репутации, однозначно поможет, потому что, наверное, уже наши клиенты, у нас как клиенты не только BMW, клиенты премиум-сегмента, уже немножко истосковались по каким-то мероприятиям, потому что как-то сложилось в последнее время, наверное, не совсем об этом люди думали. Но жизнь продолжается, и нам надо двигаться вперед, и если не будет двигаться бизнес, не будут двигаться какие-то жизненные цели и интересы, наверное, жизнь остановится. По большому счету, сегодня половина машин продается в Киеве. А на самом деле потенциал есть в регионах. И наша задача на сегодня, в общем-то, я, может быть, скажу, не совсем, так сказать, литературно расшевелить регионы. Да? То есть, и эти регионы, это, в общем, наши все регионы, они могут продавать гораздо больше машин. Поэтому последние три презентации более-менее массовых автомобилей, исключая «семерку», которую мы сделали в Киеве, мы сделали в регионах, то есть в Львове и в Одессе. В Україні прем'єра відбулася 14 жовтня на території найбільшого гольф-центру України Superior Golf & Spa Resort. Нащадок першого компактного представника в класі спортивних автомобілів для активного відпочинку, новий BMW X1 має ще більш яскраво виражені спортивні якості і преміальний характер. І сьогодні ми представляємо автомобіль X1, який для нас є очень важным автомобилем с точки зрения, так сказать, продаж и с точки зрения, так сказать, количества продаж. Это автомобиль, который достаточно хорошо себя зарекомендовал на рынке. Я думаю, что, в общем-то, для Харькова это тоже достаточно серьезный сегмент. Поэтому я считаю, что мы правильно сделали, что вот именно здесь, в Харькове, который город с большим потенциалом, сделали этот BMW X1 2016 модельного року побудований на новій платформі UKL1 з поперечним розташуванням мотора, як у Mini Cooper та BMW другої серії Active Tourer. Завдяки такій архітектурі автомобіль стане передньопривідним в базовій версії або повнопривідним за доплатою. Завдяки приросту в висоті німецькі конструктори змогли покращити посадку всіх людей в автомобілі. У порівнянні з першою генерацією обидва ряди сидінь розташовані вище. Крім того, збільшився простір для ніг задніх пасажирів, особливо у версії з регульованим заднім сидінням. А в багажнику з'явилися додаткові 85 літрів об'єму. Тепер у вантажний відсік поміститься 505 умовних літрів при піднятих спинках сидінь або 1550 літрів при складених. При цьому загальна довжина машини зменшилася на 38 мм, а дорожній просвіт склав поки більше 18 см. Я думаю, этот автомобиль будет очень успешен, потому что уже последние годы стало заметно, что люди идут чуть более компактным автомобилем. Уже не так определяется в цене размер, количество металла автомобиля, как технологии, удобство управления, удобство парковки, там, малый расход топлива и так далее. И в этом автомобиле это все есть, он более компактен, при этом у него достаточно вместителен, он очень удобен в управлении, очень экономичен.
И он действительно красивый в своем дизайне, поэтому я думаю, что успех будет. Тем более, я думаю, что будут какие-то пакетные предложения специально, чтобы была интересная цена, привлекательная для наших клиентов. На момент старту продажів в моторній гамі BMW X1 налічується 2 бензинові агрегати і 3 дизельні. Всі 4-циліндрові турбомотори робочим об'ємом 2 літри. Версії S-Drive 20i і X-Drive 20i видають 192 кінські сили потужності та 280 ньютон-метрів крутного моменту. Розганяючи X1 з місця до 100 км на годину приблизно за 7,5 секунд. Модифікація X-Drive 25i володіє мотором на 231 кінську силу, а дизельні версії S-Drive 18D та X-Drive 20D, а ще й X-Drive 25D, ховають під капотом мотори з віддачею 150, 190 і 231 кінську силу відповідно. Під капотом X1 з'являться трициліндрові мотори – дизельні і бензинові, що видають 136 і 116 кінських сил потужності відповідно. У базі більшість версій оснащуються шестиступінчатою механічною коробкою передач, але опційно можна встановити восьмиступінчатий автомат StepTronic. А ось трициліндрові двигуни, крім механіки, будуть запропоновані з шестиступінчатими StepTronic'ами. Предыдущее поколение X1 у нас очень хорошо продавалось. Я уверен, что и это поколение, которое намного более продвинутое, включает в себя достаточно много новых инновационных технологий в нем, и база гораздо богаче. То есть я уверен, что этот автомобиль мы сможем продавать в большем количестве. И в частности, здесь, в Харькове. До списку базового устаткування нового BMW X1 увійдуть кондиціонер, аудіосистема з портами USB і AUX, а також мультимедійна система iDrive з окремим 5,6-дюймовим дисплеєм. Крім цього, для новинки буде доступний проекційний дисплей, система попередження про небезпеку зіткнення в низьких умовах з можливістю автоматичного уповнення в низьких умовах, а також електронний комплекс Driving Assist Plus з активним круїз-контролем. Також можлива установка систем стеження за дорожньою розміткою і допомоги при русі в заторах. За додатковий кошт.